Вінниця, Рівне, Львів та Хмельницький. У неділю представники цих міст зустрінуться у одній бійцівській клітці. Наше місто вперше проводитиме турнір зі змішаних єдиноборств. ММА як спорт досить розвивається, і ми хотіли, щоб місто Хмельницький також мало якісь позиції в спорті ММА. Такого в місті Хмельницькому ще не було. Ми вперше привозимо восьмикутник клітку. Потім, кажуть організатори, такий восьмикутник облаштують і в Хмельницькому. Тоді Дух Поділля стане гарною традицією для міста. Треба культивувати такий вид спорту, оскільки він досить розвивається, і щоб молодь мала собі кумирів не якихось російських реперів, а бійців, щоб виховувалася, щоб берегли своє здоров'я, бо здорова нація – міцна країна. Неділя, 3 липня, 17 година. У клубі СВ розпочнеться Дух Поділля. Відчути атмосферу ММА може кожен. Емоції та видовище організатори гарантують. Повну версію змагань можна буде переглянути наступного тижня на нашому телеканалі. Слідкуйте за анонсами. Тетяна Кукуріка, Роман Шевченко. Новини телеканал ТВ8+.